Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Вітаю усіх з Водохрещем. Для нас, от, для нашої команди, сьогоднішній вечір не просто добрий, але й радісний, тому що саме на Водохреще, саме 19 січня рік тому, вийшов в ефір перший випуск програми «Під абажуром». І, звичайно, я хочу привітати своїх колег і творчу, і технічну команду, усіх, хто працює над програмою «Під абажуром», і особливе вітання своїй співведучій, співавтору, це Тетяні Колісніченко. Ви знаєте, ми от з нею сіли, так подумали, от свій день народження, власне, що би ми могли зробити для наших глядачів, для тих, хто постійно дивиться нашу програму. І ми вирішили подарувати дуже таку важливу і корисну книгу. Вона має назву «Хмельниччина». Це науково-популярне видання і про історію, і про природу, і про історичні місця різні нашого краю. Але цю книгу для того, щоб отримати, я просто хочу вам сказати, що ми працюємо у прямому ефірі, потрібно буде дати відповідь на запитання. Яке запитання? Ви почуєте його згодом. А поки що дивіться нас, слухайте і готуйтеся для того, щоб отримати наш подарунок. Я зараз хочу вам представити свою гостю, яка сьогодні у мене під абажуром. Знаєте, я от останнім часом і на концерті була, і так слухала її, і я просто відчула от цей такий чуттєвий голос, соковитий голос. Вона співачка. А ще, крім того, небайдуже абсолютно і добре серце. От це Марина Українець, вона є солісткою Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, а також волонтер громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Добрий вечір, Марина. Доброго вечора. Рада бачити. Навзаєм дуже приємно сьогодні вас вітати і з днем народження. Да. Вітаю вас, бажаю вам процвітання вашій передачі. Ви дуже гарна передача, направду, я її часто дивлюся і радію з того, що знайома з вами і маю сьогодні можливість і честь бути запрошеною на вашу передачу. Я дякую тобі за приємні такі слова. Дійсно мені приємно. Знаєш, Марин, я от собі згадала пісню Миколи Мозгового «Грай, музика моя». Просто абсолютно шикарний твір. І там, на сам кінець, є такі слова, що у кожного своя на серці музика. Так. Яка музика зараз на твоєму серці? От що співається? Про що хочеться говорити? Ви маєте рацію, це дуже гарна пісня. Це одна із моїх найулюбленіших пісень творчості Миколи Мозгового. Її я виконала на концерті з муніципальним естрадно-духовим оркестром. Направду скажу, невеличкий секретик відкрию. Я більше року просила нашого оркестранта, який пише нам всі аранжування. Будь ласка, Віталік, будь ласка, напиши, напиши. Ну, я так люблю, але чогось все руки не доходили, тому що дуже багато планів в нас. І різних інших матеріалів. Так, так, різних багато матеріалів. І тут нарешті це сталося. Нарешті Віталій Дячук написав аранжування до цієї чудової пісні, і моя душа заспівала це. Моя душа насправді співає всі слова тієї пісні, і, як ви правду сказали, та в кожного своя на серці музика. Моє серце співає українську музику, правда. Ту музику, якою я можу достукатись до глядача, до слухача. А зачасту за останні 3 роки мої глядачі – це воїни АТО. Знаєш, давай от ми зараз послухаємо фрагмент цієї пісні у твоєму виконанні. І гадаю, що глядачі, вони відчують тебе, так як це відчула я. Давайте.
А часто на очі сльози навертаються під час виконання? Чи от саме ця пісня, яка вистраждана, яка, ну, просто ти її пропустила через кожну клітинку свого тіла? Не часто. Направду, тільки от такі от пісні викликають сльози. Колись, кілька років тому, я заспівала з нашим оркестром пісню Алли Пугачової «100 часов щастя». І тут повторилась ця історія, правда. Ну, ви дуже правильно сказали, я відчула кожною клітинкою свого тіла. А чому? Тому що я пережила це. В моєму житті багато було життєвих перипетій, які мають такі от спогади і порівняння, паралелі між словами в пісні. А ще навертаються сльози тоді, коли співаєш для діток, інвалідів, співаєш для воїнів АТО. Ми зараз, Марин, про це обов'язково будемо говорити, тому що я знаю цю сторону твого життя, але зараз просто хочу ще раз звернутися до наших глядачів. От настав той час, коли ви можете отримати в подарунок від авторів програми «Під абажуром» Наталі Паляниці, Тетяни Колісніченко, оце науково-популярне видання «Хмельниччина». Я хочу ще сказати, що Тетяна Колісніченко була упорядником цієї книги, і в ній є наші автографи з Тетяною для вас, для шанувальника програми. А запитання буде таке, не знаю, наскільки воно для вас буде легке чи складне. Отут ми маємо церкву на титульній сторінці цієї книги. Чи знаєте ви, що це за церква, де вона знаходиться? Телефон ви зараз будете бачити на екрані. Телефонуйте, і ми з задоволенням будемо з вами спілкуватися. Будь ласка. Марин, за останніх, ну, напевно, 2,5 роки ти майже щомісяця була там в зоні АТО. Але ти знаєш, що мене здивувало? Ну, не здивувало. От я коли з тобою попередньо розмовляла, я від тебе не чула зона АТО. Я від тебе чула війна. От постійно. Для тебе і для тих хлопців, які там знаходяться. Та й, мабуть, для більшості українців це дійсно є війна. От. Але надалі ми це називаємо зоною АТО. Яких хлопців ти там бачиш? Про що ти з ними говориш? Що ви їм везете? Як ви намагаєтеся розтопити їхні серця? Тому що тим, хто туди не їздить, вони це не можуть зрозуміти. Насправді, зона АТО так вже звиклося нам в державі нашій казати, така вже якась просто звичка, але там справжнісінька війна, і це правда. Там хлопці кожного дня ризикують своїм життям, здоров'ям заради нас, заради нашого миру. Ми, приїжджаючи туди, ми намагаємося з ними не говорити про війну. Ми намагаємося говорити про щось таке своє рідне, якесь близьке, співати для них тих пісень, які би розтопили їхнє сердечко і заставили, бодай на секундочку, забутися про той жах, який вони от відчувають і бачать кожен день. Це таке для серденька, для душі, щось про кохання. Звісно, про Україну, про любов до України, тому що там виключно всі до одного зібралися патріоти. Патріоти, ті, Мариночко, у нас є зараз дзвінок, ми послухаємо нашого глядача і продовжимо розмову. Так. Ми вас слухаємо, будь ласка, добрий вам вечір, як вас звати? І скажіть нам, що це за церква? Алло. Так, добрий вечір. Це церква Турчинське Романецтво. Ні, це неправильна відповідь, подумайте ще, будь ласка. Подумайте, подумайте, це не з Ярмолинецького району. Так, телефонуйте нам ще, будь ласка. Ще раз нагадую, цю книгу ми з Тетяною Колісниченко подаруємо нашому глядачеві, який дасть правильну відповідь на запитання, що це за церква, де вона знаходиться. Будь ласка, телефонуйте. В програмі «Під абажуром» сьогодні рік. Танюш, ми продовжуємо. Що це за хлопці? Якими ти їх бачиш? Що вони потребують і про що вони вас розпитують найбільше? Ну, що може потребувати воїн на війні? Це, звісно ж, трішечки відволіктися. Коли приїжджають волонтери, вони радо нас зустрічають завжди, особливо дівчат, вони полюбляють просто поспілкуватися, поспівати з ними разом. Так, це ми от на відео зараз видно, ми новорічний концерт робили. Це буквально от місяця навіть ще немає. Так, для воїнів, які знаходяться майже там під Авдіївкою, в Попасній. От.
радо танцюють, радо долучаються до співів, знають всі слова. До речі, одну із пісень, яку ви трішечки далі почуєте, вони завжди просять: будь ласка, ну заспівай, будь ласка, ось ту, будь ласка. Тому що така вже вона полюбилася їм. Я трішки потримаю інтригу до кінця передачі. Так, ми в кінці обов'язково її поставимо, і ви її почуєте. І, ну, хлопці неймовірні, ну що тут казати, наші захисники, наші воїни, вони найкращі в світі, правда, ми їх дуже сильно любимо. Правда, коли надходять для нас заявки, там, що їм потрібно, вони не вимагають, вони там командного такого голосу ніколи я не чула від них. Не навпаки, вони дуже скромні і вони просять. Це дуже дивно для мене, тому що такі люди, які тримають на своїх плечах наш мир і наше небо, вони мають право сказати: мені потрібно, але вони такого не кажуть. Вони кажуть, що приїжджайте. Ми можемо зараз ще одне відео подивитися. Це, я так зрозуміла, хлопці грузини такі запальні. Так, це наші друзі. От теж я така, ну, милувалася, коли це бачила, тому що це просто, ну, такі темпераментні хлопці, які з нашими українськими дівчатами танцюють, і мені здається, їм настільки це просто необхідно, і вони в ці хвилини, ну, забувають, що вони є воїнами. Так. Вони відчувають, що вони біля дівчат, що вони можуть піти в танок, так? Так, але ж дивіться, як гарно грузинські хлопці витанцьовують гопачка нашу українську. Ми вже так жартували над цим відео, що це два сумісних таких колектива танцювальних: український тю і грузинський вах. Можна навіть спільну назву. Я ще раз зараз звертаюся до наших глядачів. Гадаю, що вам трошечки складно все ж таки. Я зараз дам вам підказку. Я можу назвати церкву. Це свято У нас є дзвінок? У нас є дзвінок, ми слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Ця церква знаходиться у Віньковецькому районі, в селі Вінькові. Правильно. Ви можемо ще назву назвати? Назва, напевно, Свято-Михайлівська. Правильно. А як вас звати? Як звати вас? Мене Алла звати. Алла, дуже приємно. Алочка, ми вас вітаємо. Ви отримаєте оцю дуже таку важливу книгу. Вона буде окрасою для будь-якої оселі і, можливо, там чи робочого кабінету. І вітаю програму «Під абажуром» з днем народження. Ви завтра приходьте, будь ласка, до нас на телекомпанію «Поділля Центр» і до чергового, і далі він вам розкаже, що далі робити. Добре? Я вам дуже дякую. Алочка, ми вас вітаємо. Ви молодчина. Маринка, так. У вас є син, йому 7 років. Як оце маленьке таке створіння сприймає те, що мама їде в зону АТО, що мама їде туди на війну, туди, де стріляють? Ви ж зараз взагалі на передовій переважно буваєте. Як він реагує на це все і чи знає? Він знає, він все розуміє, і такий маленький, але вже дуже дорослий чоловік. Він все з розумінням до всього ставиться. І коли він ще був зовсім-зовсім малесенький, там 3 роки тому, йому було 4 рочки, і як я йому пояснювала, куди я їду, це, ну, далеко-далеко на 4 дні. Але він підріс, і він бачив по телевізорі, і так сам знає, що мама їде на війну, тому що місія моя йому дуже зрозуміла. І відбулася в нас така історія недавно в школі. Ми в 1-му класі навчаємося. Звичайнісіньке там свято якесь було, і воно таке ніби трішечки театралізоване. І один із учнів, в нього роль була незнайки. Мама принесла йому такий великий капелюх незнайки. Всі діти накинулися, їм всім цікаво було, що це за капелюх. Всі приміряти стали. Мама вирішила, щоб не було такого балагану. От вона каже: ви сідайте на місця, а я кожному на голівку вдягну цей капелюшок, а ви загадаєте бажання. І, ну, всі діти, як діти, загадували там мені цукерку, мені там ляльку, а хлопчики, звісно, машинки. Коли дійшла черга до моєї дитини, мій син загадав: я хочу миру. Ти знаєш, мені прямо аж, я захотілася заплакати такі хвилини, тому що наші діти знають, що таке війна, і тому що наші діти знають, що таке смерть, на жаль.
І знаю про те, що громадське об'єднання «Мистецька сотня Гайдамаки» допомагає дітям і в зоні АТО, і допомагає діткам, які тут у нас, на нашій території знаходяться. Про що мріють ці діти? Якими ви їх бачите? Мрії в них зовсім звичайнісінькі, такі, як у всіх дітей. Правда. Щоб мама була, в кого немає мам. Якщо є мама, то щоб бути ближче до них, тому що там дуже багато закладів в Луганській області, де інтернатного типу, коли дітки відправляються на тиждень, навчаються там, а на вихідні чи там раз в місяць їх забирають. Ну і ті діти, які вже побачили, що таке вибухи, що таке розруха, вони, звісно, мріють про те, щоб все це закінчилося. Ну, це діти, вони бажають казки, бажають ласки. От тому ми приїжджаємо і всіх... От що ми зараз бачимо? От те, що ти їм даєш. Це кремінська, так, школа-інтернат. Оцю ласку, от ніби як мама пригорнула ту дитинку, поцілувала. Я коли це побачила, думаю, боже, як це зворушливо. Це дійсно може зробити жінка з добрим серцем, з тим, яка знає, що таке материнство. Мені так здається. Це дуже зворушливо, дійсно. Марин, ви також займаєтеся благодійністю, за що зараз і їздите, і є такий, зараз от планується 1 лютого в приміщенні нашої телерадіокомпанії «Поділля Центр» благодійний концерт на підтримку волонтера, на підтримку митця, просто чудової людини Артема Харченка, та, а концерт пам'яті Андрія Кузьменка. Та? Так. От, і ти знаєш, мене також зворушило те, що ти сказала таку фразу, що це не ми Артему допомагаємо. Це ми так думаємо, що ми йому допомагаємо, а насправді він нам допомагає. А чому? От? Це така батарейка енерджайзер. Якби ви з ним поспілкувалися хоча б ось так от на годину або день свого життя, ви б зрозуміли, що вже без цієї дитини ви прожити не зможете. Це та людина, от 12 років йому всього лиш, але він настільки сильний духом, як він любить своє життя. І яка мудра дитина, правда. Ми багато, коли спілкуючись з ним, ми дивуємося, як в 12 років дитина може настільки мудро думати, мудро вчиняти деякі вчинки свої, відноситися до життя. Він нас заряджає, правда. Ми думали, що ми йому допомагаємо, але насправді він дає такі якісь свої настанови. Коли йому важко, він до нас дзвонить і... то не ми його заспокоїмо, а він нас заспокоює, що ви не турбуйтеся, зі мною все буде добре. От, до прикладу, операція в серпні місяці відбулася, у нього дуже важлива операція по заміні кістки, ураженої раком. Він дуже, правда, переживав, а ми в той час знаходилися в зоні АТО. І батько позвонив і каже, слухайте, щось наш Артемко трішечки вже так, ну ніби і сльозка з'явилася на очах. Ну, це ж дитина, це все одно, який би він не був сильний, але це дитина, якісь свої страхи переживав. В нього теж є, він звичайнісінька людина. От, і ми записали відео для нього, всі хлопці, бійці з такими гарними словами підтримки. Артем, давай, ми за тебе. І, до речі, його дуже чекають на передовій, його всі там знають. Де б ми не їздили, ми завжди хлопцям говоримо про те, що в нас є отакий хлопчина. Він волонтер, він багато, хоча він ні разу ще не був там на сході, але він тут дуже багато робить. І до того, як він захворів, він участвував в благодійних концертах, він, після того, як він знав, що він хворий, він не припинив свою волонтерську діяльність, навпаки, він став ще з більшим ентузіазмом і з набагато більшими силами, де він їх тільки бере, але він допомагає бійцям, він сам організовує деякі концерти благодійні, участвує в багатьох, не тільки в наших, а й в Києві, де він зараз лікується, він коли їде на черговий блок хіміотерапії, він, щоб не втрачати час, там в них є якісь там переривчики невеликі, він вже там дізнається, або до нього вже дзвонять. І він там виступає, так? І він благодійні концерти, там, які організовують відомі співаки, артисти, на порятунок там маленької дівчинки, я пам'ятаю, от був нещодавно концерт, і він радо завжди відгукується на ці запрошення. Давайте ми ще раз просто нашим глядачам нагадаємо, коли, де, що за концерт, що їм потрібно зробити, які би прийшли і дійсно підтримали і якось допомогли би Артему.
Концерт до Дня пам'яті Кузьми Скрябіна організовують наші друзі Юрій Сенчишин і Олександр Жилюк. Вони звернулися до нас, кого б ми могли би їм запропонувати, бо хотіли вони зробити цей концерт благодійним. Звісно, це став Артемко. І отака якась ніби цепочка потягнула всі події. Артем також, ми думаємо, що буде присутній на цьому концерті. Буде дуже багато відомих хмельницьких колективів. Це і Хмельницький академічний муніципальний хор. Це буде мій рідненький естрадно-духовий оркестр. Це буде гурт «Круть» і мистецька сотня «Гайдамаки», звісно. І багато молодих творчих колективів, які виконують виключно композиції Кузьми Скрябіна з його творчості. Концерт відбудеться в приміщенні залу «Поділля-центр» 1 лютого о 18-й годині. Плата за концерт дуже символічна, буквально 70 гривень. До речі, в інтернеті можна побачити і звернення мами Кузьми, та він так, вона також запрошує усіх підтримати Артема Харченка. Якщо кому цікаво, можете звернутися і побачити це. Ну і зараз я гадаю, що ми почуємо ту обіцяну пісню, яку дуже люблять воїни АТО, які люблять наші хлопці, які там на війні. От. І ну, давайте послухаємо її. Розлучаюсь я з тобою і з осінньою порою. Ну як мені тепер самою? Плини, мов сльози не лють, я благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як підеш далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі у всьому, на життєвім шляху, ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду. Пам'ятай, що я завжди на тебе жду, я так жду. Марин, на завершення нашої програми кожен гість щось бажає і нашим глядачам, і Україні. От, і такі побажання хочемо і від тебе почути. Сьогодні дуже гарне свято, святе. Я бажаю, щоб у кожного з глядачів його янгол-охоронець був дуже-дуже сильним. От таким, як наш Артемко Харченко. Це такий янголочок, я кожному бажаю з вас мати такого янголочка в серці, в душі своїй. І нехай вас Бог береже миру на нашій рідній землі. Це, напевно, одне велике бажання на всю Україну, на всіх українців загалом взятих. Миру, будьте щасливі, будьте здорові. І нехай у вас в житті все буде добре. Дякую. Марина, я дуже дякую за участь у програмі і бажаю тобі, щоб той вогонь твій, який є всередині, от ти така маленька, а серце у тебе дуже велике, щоб він ніколи не згасав. І дійсно, можливо, от ті хлопці, такі як Артем також, щоб вони підтримували тебе, тому що оцей обмін енергіями, він також відбувається, і він також дає тобі сили. Здавалось би, ти туди їдеш, так? Але ти переїжджаєш звідти значно сильнішою. Дякую так, тобі. Дякую вам. Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». За мить згасне абажур. Але це буде лише до наступної зустрічі. У кожного на серці своя музика, звичайно. Хочеться, щоб і ви віднайшли ту свою музику. Ще раз нагадую, що ви дивилися програми «Під абажуром». На наступному тижні зустрічайте у цій студії Тетяну Колісниченко. А поки що, до побачення.